що ж відбувається з нашими суддями, звідки вони такі вилазять. І я рекомендую вам обов'язково, якщо ви не бачили, зайти і подивитися наш вчорашній тупицький ефір, тому що ми там багато говорили про Тупицького і про те, як він показав дніще на верхівці Конституційного суду, в той момент, коли ти нічого не знаєш про очільника Конституційного суду і думаєш, що це людина, яка вирізняється чи не найграйливішим інтелектом в Україні, тому що треба ж залізти на такий високий щабель, а він розмовляє десь приблизно як охоронець на прохідній Конституційного суду, причому на прохідній кудись в гараж. Ну таке, тож дуже цікаво. А якщо говорити про ситуацію з Конституційним судом і з тим, що відбувається, то найкращу аналітику з цього приводу, звичайно, видам вам не я, а Вадим. Таке резонансне событие. Конституційний суд вимочив тут 27 октября, як говориться, начудил. Попытался отменить антикоррупционную реформу. То есть что они хотят сделать? Вот они хотят убрать уголовную ответственность о незаконном декларировании, то есть чиновник любой, кто пришел там во власть, на какую-то должность, он может декларацию не вносить ничего. Он может написать, что у меня ничего нет, и все, ему за это ничего не будет. Это вот такое принимает решение Конституционный суд. Вопрос, конечно, конституционный ли это суд и какой страны? Да, дійсно, дуже багато хороших питань поставив Вадим. Ви знаєте, от я знайшла цей блог рік тому, і я, ну як блог, я не знаю, він є в Ютубі, і у нього регулярні оновлення, я називаю це блогом. І ви знаєте, це найкраща аналітика, яку я читаю з приводу Конституційного суду. Тож, ви знаєте, не ображайтесь на мене, серйозні політологи та аналітики, мені подобається аналітика Вадима. Тобто, повністю антинародне, антигосударственне рішення. Ну, і хто би ви думали, робить подання в запрос в Конституционный суд. Кто? В Верховной Раде. Вы думаете, это слуга народа? Нет. Батьковщина? Нет. Порошенко, Европейская солидарность, тоже нет. Голос? Тоже нет. Правильно, любимые юго-восточным быдлом члены ОПЗЖ, партии региона, осколков, партии региона, ОПЗЖ и за Майбутнє. Вот это вот юго-восточное быдло их выбрало, оно вам дулю в вашу морду, понимаете? Вот оно вам и говорит, что теперь мы хотим грабить, хотим воровать, и чтобы там еще за это ничего не было. Вы нормальные вообще, те, кто там голосовал за ОПЗЖ? Оно вам дулю в вашу морду. Вы вообще нормальные, те, кто там голосовал за ОПЗЖ? И далее Вадим дает еще и раскладочку по головных функционерах ОПЗЖ. Там же знаменитые такие депутаты Бойко, вот Иоффе, Киева, который воевал в АТО, а потом у него переклин произошел, и он пошел в ОПЗЖ. Вот, что-то случилось с головой. Королевская, которая была с Тимошенко, предала ее и пошла в партию регионов. Кузьмин, карманный прокурор Януковича. Левочкин, глава администрации Януковича. Медведчук, кум Путина. Отличная команда собралась, за которую вы там голосовали. Павленко был у Ющенко, предал его, пошел в партию регионов. Суркис, Фельдман, Шуфрич, всем вам известный, которого в Одессе там калашматили. И Требушкин, это бывший мэр города Димитрова в Донецкой области, стал пролез в депутаты. Но хочу вам напомнить, что он встречал хлебом с солью сепаратистов и ополченцев ДНР в Димитрове в 2014 году. Этот Требушкин сидит в Верховной Раде. Да, вот такая вот у нас коллизия в стране, понимаете? Преступники сидят в Верховной Раде. Мені навіть немає що додати, мені подобається. Ви знаєте, я ніколи не думала, що на повному серйозі буду карти різного розміру, тому що це різні колоди. Там одна колода, інша колода, вони для різного призначені. І зараз Вадим нам зробить розклад і все пояснить. Так що давайте дивитися розклад. Хто ж за всім цим стоїть? Хто та наволоч, яка напустила на нас конституційну кризу? Там я напишу, хватить болтати, давай розклад ділаємо. Я говорю, пошла вон отсюда с канала. Я буду вести канал, как я считаю нужным. Я должен объяснить ситуацию, а потом уже делать расклад. Залетело какое-то дебильное, и давай мне еще рассказать, как мне канал вести. Ну, скандал. Видите, скандал выпадает. Вот идет откуда, все с России идет. То есть от путинской власти идет все. Это провокация против Украины через пророссийскую силу, пропутинскую, которая есть в парламенте, которая называется ОПЗЖ. Так. Я думала, хоть тут его не будет. Нет, это от него идет. Но оно пустое, оно провалится. Вот он задумал такую провокацию, но оно проваливается, это его дело.
Отже, за всім стоїть Путін, карти сказали, але все буде добре, все провалиться. Я вирізала шматок про кармічний борг. Я про кармічний борг якось вам пізніше покажу на майбутнє, для того, щоб ви пам'ятали, бо він там дуже багато чого розповідає, до якого коліна нащадки Шуфрича будуть відповідати, Шуфрича, Киви, Рабіновича, Медведчука будуть відповідати за гріхи своїх батьків, дідів, дядь, тьоті і так далі. Це все надзвичайно цікаво, але мені здається, як мінімум, оцю промову треба дуже часто ставити на медведчуцьких каналах, і, ну, щоб, можливо, щось там утрусилося в голові у тих людей, які дивляться медведчуцькі канали регулярно і вірять тому, що там несеться. Грабте, воруйте, вам нічого за це не буде. А ви як сиділи в дерьмі, так і сидіте. А потім мене на каналі спрашують: Вадим, когда закончится война, когда мы выйдем из этой нищеты, когда все наконец заработает, будут все работать, все институции, нормальная медицина, нормальная политика. Никогда. Да никогда с таким дебильным народом, понимаете? Я обращаюсь к сторонникам вот этого ОПЗЖ. Если вам не нравится в Украине, не пытайтесь строить Россию в Украине, едьте в Россию, едьте в ДНР. Вот вам же нравится ДНР, вам нравится, как там происходит, вам нравится, что там уже Донецк умер, там нет уже жителей практически, все полностью на нуле, все лежит, все уничтожено. Ну вам, наверное, это нравится, но едьте туда, почему вы тут гадите, тут пытаетесь строить Россию в Украине? Мне кажется, что Вадима треба підвищувати і, як мінімум, давати йому статус речника Зеленського. По-моєму, в принципі, досить близько до рівня нашого президента. Ну, як мінімум, він може писати статуси у Фейсбучок, тому що наш Зеленський на цьому тижні зробив фантастичну історію. Його якийсь там знайомий з того минулого життя. А з того минулого життя, з ким він тільки Зеленський не був знайомий, з ким тільки він не працював разом на телебаченнях чи деінде. Якийсь Сарік, режисер рівня Оксани Байрак, ну, приблизно так, у нас сьогодні якийсь режисерський випуск, написав Володимиру Зеленському про те, що Україна, виявляється, постачає фосфорні бомби в Азербайджан, чи куди вона познана, чи у Вірменію. Ну, коротше, кудись там вона постачає фосфорні бомби. Це фейк, який запустив Соловйов, Сарік повторив. І Володимир Зеленський дивовижним чином почав відповідати Саріку у Фейсбуку. І ви знаєте, я була просто нажахана тим, що відбувається. Якби ви бачили мене у того ранку, коли я прочитала цей пост, я встала з ліжка і почала стрибати. Знаєте, як маленька дитина, типу, не хочу. Я встала з ліжка, тому що я не могла лежати, і почала вистрибувати лють, яка в мені булькотіла. Чому? Тому що, Боже, в принципі, я нічого поганого не бачу в тому, щоб відповідати Сарікам. Але, по-перше, Зеленський не повинен відповідати кожному Саріку. Реально, незалежно від того, знайомі вони чи ні, Зеленський не повинен відповідати кожному Саріку. А по-друге, Зеленському б краще почати відповідати кимось, хто має набагато більший вплив на інформаційний простір. Ну, він уже назвав слова ОПЗЖ і партія «За Майбах, за майбутнє» без імен. Але насправді мені здається, що поки не порваний рот у ведучих каналів Медведчука, як мінімум, Володимир Зеленський не має відповідати якимось Сарікам. У тебе є Піховшик, Діана Панченка, Галаванов, який, Гордон, зрештою, в наступному ефірі подивимося, Максим Каназаров. Я не кажу про те, що президент має вступати в якусь дискусію з цими персонажами, але вони постійно вкидають якесь інформаційне терористичне лайно в наш інформаційний простір, а президент раптом пише довгого листа своєму другові Сарікові. Ну, якщо вже роз'яснювати про фейки, то можна взяти, наприклад, канал там Гордона, наприклад, взяти. Ну, я не буду поки що спойлерити, але скажу вам головну новину. Мені здається, тепер кожен ефір ПТСу має так починати. Увага, увага, важливе оголошення. Дмитро Гордон близький до розпаду.
що б це не значило. Але ми до цього повернемося у наступному ефірі, коли буде автопатя, на якій ми будемо святкувати 50 тисяч підписників на цьому каналі. Боже, я така щаслива. Я просто надзвичайно щаслива. Але, перш ніж ми будемо з 50 тисяч підписників святкувати, треба ж завершити сьогоднішній ефір. Тож, йдемо далі. Завершити тему про Зеленського і про Саріка хочеться цим вікопомним відео. Обращаемся к президенту України. Уважаемый Владимир Александрович, вы, как никто другой, знает цену улыбки, счастью, настроению людей. Мы обращаемся к вам с просьбой прекратить братоубийственную войну на Донбассе и вернуть мир в наши дома. Дайте автономию Донбассу. Ты пенис у Білки бачила? Ото вам така автономія. Але, слухайте, ну от реально, чому я згадала про це відео? Ну от, наприклад, Сарік звернувся до Зеленського, Зеленський Саріку відповідає. Ну давайте тепер фіксикам відповідати, тіліпузикам відповідати, свинці Пеппі, хто там іще у нас є з персонажів? Сарік, тіліпузик, фіксик, хтось пожартував ще про Монатіка. Ну Монатік уже заспівав, Зеленський вже відповів йому перед Днем Незалежності, все нормально. Мені здається, що це взагалі не рівень президента писати якісь приватні... І багато людей почали писати, боже, президент має право робити це у своєму приватному блозі. Ні. Ні. Він не має цього права. І принаймні, якщо він уже хоче виходити у хрестовий похід проти пропаганди і якихось фейків, то нехай виходить проти потужніших фейків і проти потужнішої пропаганди. А так про Саріка дізналося тільки завдяки тому, що Зеленський взагалі йому відповів. Якби Зеленський йому не відповів, ніхто б не дізнався в Україні, як мінімум, про цього Саріка.